Вже запустила залізницю з Донецька до Маріуполя. Про це повідомляє Front Intelligence Insight. І на деяких коліях цієї збудованої ділянки, а будували її з липня минулого року, вже навіть були помічені проїзди поїздів. І як вважають Front Intelligence Insight, перевага залізничного транспорту – це дешевизна транспортування і також швидкий ремонт колій. І як наслідок поновлення руху потязів в разі ударів по залізниці. І, власне, про цю залізницю, про цю колію, про цю гілку розпитаємо ми Петра Андрющенка. Це радник міського голови Маріуполя. Він з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас. Добрий день. Вітаю вас. Слава Україні. Отже, якось ми з вами, здається, говорили, причому десь з місяць тому, що були помічені і роботи, і навіть там певні потяги, такі тестові проїзди потягів. І от, бачите, не так багато часу пройшло, серйозні видання Front Intelligence Insight публікують про те, що тепер вони вже не просто бачать там якісь локомотиви, а вже поїзди конкретні, і вони нормально курсують. Тобто бачимо, що росіянам вдалося таки добудувати цю гілку. Ну, ми про це кажемо взагалі з вересня, якщо так розбиратися. Минулого року, і з вами ми неодноразово про це розмовляли, і думаю, що Київ ТВ не менш серйозний медійний ресурс для того, щоб озиратися на кого ще. Але, ну, насправді ситуація дуже загрозлива. Минулого разу, дійсно, ми з вами розмовляли десь приблизно місяць назад, і тоді я казав, що ми очікуємо, що перші потяги ми побачимо наприкінці травня, початку червня. Зараз просто це доводять черговий раз. Зі свого боку ми можемо підтвердити з землі, не з супутникових знімків, що дійсно вони пройшли вже укладання залізничних рейок на двох мостах. Перший міст головний біля селища Гранітного, потім трохи на південній захід є міст. І фактично вони дійшли до точки врізання цієї гілки залізниці в районі колишньої станції Кичиксу в існуючу гілку між Маріуполем та Волновахою. Ті потяги, які вони бачать зі супутникових знімків, на щастя, поки що це не вантажні потяги, це потяги робочі, які доставляють до місця закінчення розбудови різної рейки, там транспорт, народ, який має це робити, насправді, да, тобто інженерні такі, потяги інженерного забезпечення. І дещо трохи є маневрених тепловозів, це підготовка безпосередньо вже до маневрування, для створення карти маневрування і карти переміщення залізниці. Ну, тобто, фактично, наш прогноз, який був, такий він і залишається, що от, ну, сьогодні вже навряд чи вони його запустять, тому перша декада червня ми це побачимо. Маріуполь, в свою чергу, так само готується до прийому цих вантажних потягів. Ми бачимо повністю полагоджену гілку від Маріуполь-Сартировочної до порту. Ясна річ, що до Маріуполь-Сартировочної. Тому так, ну, на жаль, це дуже сумна і дуже серйозна історія. І всі розглядають її чомусь виключно як альтернативу Кримському мосту. Це теж трохи хибна думка. Чому? Тому що це не альтернатива, це повноцінне доповнення. Навпаки, це розвантажить навіть при існуючому складі і Кримський міст, і кримські пароми, які перевозять, залізничні пароми, я маю на увазі, які перевозять і військову техніку, і військове спорядження. І фактично вся частина Донецької області і частина Запорізької області окупована, буде забезпечуватися цією залізницею. Що це не в грошах, тому що це не важливо для Росії, а в цифрах. Ну, скажімо, це скорочення військової логістики на 300 кілометрів для росіян і економія в часу, там, до тижня вони тепер будуть економити за рахунок використання залізниці. Безперечно, ми дотягуємося до неї якимись засобами ураження, я думаю. Але мені здається, що от, і, до речі, у нас от глядачі питають, а чи можна бити по залізниці? Та по залізниці бити можна, просто історія в тому, що, ну окей, вдарили там по полотну, так? Росіяни його за добу-дві полагодили, знову натягнули рейки і знову поїзд їде. Я от думаю, а яким чином ми могли би призупинити роботу цієї залізниці? Ну, окрім прямих ударів там по коліях, бо мені здається, в цьому немає сенсу. По колії немає сенсу бити, тому і нам по коліях не б'ють, давайте скажемо прямо. Але нагадаю, там є два мости.
Ну, якби я не хочу повертатись до того, чому вона взагалі. Ми сьогодні з вами про це розмовляємо. А вона досі будується. Да? Є два мости, які без яких вона не буде працювати. Від лінії фронту до найдовшого моста біля селища Гранітного на сьогоднішній день, ну, приблизно 40-45 кілометрів. Тобто, це мова навіть не про атакамси, це мова не про якусь там далекобійну зброю. Проте вони спокійно добудували. І ми, на жаль, можемо побачити тепер результат всього цього. Єдина можливість ліквідувати, в принципі, цю залізницю і всі ідеї її експлуатації, от ліквідація цих двох мостів, через які вони проходять. То ясна річ, нема моста, нема залізниці, і міст будувати набагато довше. Окрім того, варто враховувати, що наприкінці осені минулого року, приблизно в листопаді, після того, як росіяни в першу чергу пішли у наступ і почалося додаткове навантаження тоді за Мар'їнку, бої почали точитися, вони черговий раз пробували атакувати Вугледар, наші наносили удари у відповідь, і територія Гранітного стала не така вже спокійна, принаймні, да, росіяни звернули будівництво залізниці, ну, цієї залізниці і розпочали його аж в березні цього року. Це було пов'язано не з природними причинами, тому що фактично вони поновили його в січні, а було пов'язано саме з застереженням щодо бойових дій. Про що мова? Тут мова про інженерний склад і про мова про тих, хто може будувати цю залізницю. А з цим, судячи за все, в росіян проблема, тому що там, ну, значний ресурс скинули. Ну, якби вони приклалися там досить сильно для розбудови цієї залізниці. Це не просто там якась частина залізниці, там приїхала, да, якась ростовська залізниця виїхала, будувала. Ні, ці російські железні дороги велику кількість і інженерного складу, я так розумію, зі всієї Росії зібрали для того, щоб досить швидко побудувати, тому що там не все так просто, при тому, що і не так багато було будувати. Тобто дві слабкі ланки – це самі інженери і інженерні споруди. Все, сама колія, саме полотно, ну це нічого, вони навіть його протягом годин полагодять, там не діб навіть. Добре, якщо говорити, наприклад, ну, це ви означили зараз дуже важливі цілі, по яким, я думаю, що наші можуть відпрацьовувати, і вони точно будуть мати їх на увазі. Я от думаю, ну, ще слабке місце – це умовно завантаження потягів і розвантаження їх. Ясно, що і це не буде відбуватися на міських вокзалах там, Донецька чи Маріуполя окупованих, ну, логічно. Хоча росіяни здатні на будь-що, вони взагалі нічого не соромляться, але оці точки завантаження і розвантаження, особливо розвантаження в Маріуполі, ви знаєте досконально місто, де це може бути і може туди є сенс спрямувати наші удари? Думаю, що ні. І навіть я про це навіть не думаю. Поясню, чому. Ну, по-перше, знаючи дуже добре, вже ми вивчили цю залізницю до того, ну, на ділянки від Маріуполя до Волновахи. По-перше, на ділянки від Маріуполя до оцієї врізки є декілька станцій, зокрема, наприклад, станція Асланова, так звана. Там взагалі є пункт розвантаження, можливий, яким досі користуються росіяни. Він знаходиться в тунелі. Такий тупиковий тунель, підземний фактично, це ангар такий, який заганяється потяг, і там ніхто не побачить, що з ним відбувається. Це по-перше. По-друге, сама територія комбіната Ілліча, там, де знаходиться фактично станція Маріуполя-Сертровична, там, де, ну, логічно це робити. Це така велика територія, ну, умовно кажучи, це пів Києва, знаєте, і, ну, як там знайти цей потяг, вгадати, що він знаходиться от саме тут. Ну, звичайна цивільна особа не має туди доступу, абсолютно це точно. Тобто супутники, це тільки ж вони, ну, в наших бойовиках так крутяться, да, він вживу демонструє, що відбувається. Тому росіяни це теж дуже добре розуміють, тому от саме за такі довгі стоянки вони не сильно переживають. Але їм потреба для розвантаження, завантаження потяга умовна, для того, щоб це було безпечно, їм потрібна 8-10 годин для того. Це саме тому, чому, наприклад, досі не працює порт на наш Маріупольський, чому вони не завозять. Тому що за цей час вони не встигають розвантажити швидко так, щоб ми не змогли це зафіксувати очами зі сторони. На території от залізничних вузлів, які існують в місті Маріуполі, де це може відбуватися, і взагалі по всьому шляху від Маріуполя до Волновахи, по точках, нема такого міста, де це можна зафіксувати очами, продивитись, навести, скоригувати і таке інше. Це розуміють росіяни, це розуміємо ми, тому, ну, це прекрасно, але це трохи утопічно.
Зрозуміло. Ну, що ж, бачите, я впевнений, що і такі висновки роблять наші військові, але погоджуюсь, питання взагалі, як дозволили от все це збудувати росіянам. Якщо ми про це говоримо давно, якщо це видно з супутників, якщо цю інформацію дають нам партнери, чому не діяли на випередження? Ну, бачите, є і відповіді, але є і питання, які зависають в повітрі, які поки що ми не можемо поставити профільним, скажімо, службам, але я сподіваюся, що рано чи пізно поставимо. Пане Петре, дякую вам за вашу за те, що знайшли час, за ваші відповіді. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, щойно був з нами. Обговорювали ми про те, що окупанти запустили залізницю від Донецька до Маріуполя і нею планують перекидати собі підкріплення на Південний фронт.